чернував автомобілем на підпитку, допоки не зупинили поліцейські. Інцидент стався учора в селі Колпиті Володимирського району. Аби уникнути відповідальності за керування авто у стані сп'яніння, чоловік хотів відкупитися 1000 гривень. Гроші волинянин поклав у салон службового автомобіля поліцейських. На місце прибула слідчо-оперативна група. Факт надання неправомірної вигоди зафіксували, гроші вилучили. Загалом за 4 місяці цього року поліцейські склали на водіїв понад 1000 протоколів за керування автомобілями в стані сп'яніння.